представляємо вам нові самостійні хіші від центру Фрама з красним розглядом на Гост і на околиця. Нагаємо себе у середньому бівальному простору ене ізмет хіш. Хіша є тренутно в третій градбені фазі, по ваших желях па се лахко фіналізира. Нуди отпрт модерен тлоріф і нам дає светле і велике простори. В такшнем завтраку с разглядом бостеновые лесники хиши легко уживали всяк день.